На другий ярмарок вакансій до Запорізького центру зайнятості запросили представників 14 суб'єктів господарювання. Це переважно приватні підприємства, які пропонують шукачам роботи цілу низку актуальних вакансій. На роботу запрошують як жителів міста, так і вимушено переміщених осіб. Сьогодні ми запрошували фізичних осіб, підприємців, які мають вакансії кухаря, які мають вакансії продавців, які мають вакансії бухгалтера. Ну, все те, що зараз користується попитом на ринку праці. Зараз жіноче обличчя у службі зайнятості. У нас низька кількість чоловіків перебуває на обліку. Ну, як правило, вони приймають участь зараз у суспільно-корисних роботах. Організовують ярмарки вакансії за допомогою міжнародних партнерів. Основною місією є надання економічної спроможності та економічної стійкості населенню України через знаходження їм вільних вакансій та працевлаштування. Разом з центром зайнятості реєструємо співшукачів роботи, запрошуємо роботодавців, а також даємо їм можливість налагодити контакт. Після організованого для учасників ярмарку ознайомчого семінару роботодавці спілкувались із шукачами роботи. Шукаємо своїх робітників, але ми не можемо знайти. І тому ми прийшли сюди за кухарями. Кухарі нам потрібні, які роблять пиріжки, чебуреки. Вдалий день. Цікавилися нашими вакансіями, дуже багато жінок цікавилися, але й чоловіки теж були. У нас є вакансії для чоловіків, це черговий електромонтер, це вантажник, комірник, завідувач лабораторії, наприклад. Серед зареєстрованих з початку цього року у центрі шукачів роботи – 465 внутрішньопереміщені особи. 35 із них вже працевлаштовані. Є вимушені переселенці і серед роботодавців. На цьому ярмарку шукали робітників підприємці з Поліг, які торік восени організували у Запоріжжі свій бізнес. Наше підприємство займається шиномонтажні послуги, надає. Нам потрібен майстер шиномонтажу, потрібен рихтовщик по дискам, який може правити, вирівнювати. Це наш пріоритет. У службі зайнятості сьогодні жіноче обличчя, зазначають співробітники центру. Адже серед шукачів роботи на обліку переважна більшість жінки. Я працювала раніше у дитячому садочку помічником вихователя. Так як складаються обставини, садочки відкриються у нас в Запоріжжі не скоро, я так думаю. Ну, мабуть, рік-два, це точно. Я би хотіла туди повернутися, ну, але у мене були такі обставини сімейні, мені треба було вивозити батька лежачого, тому я потеряла роботу. Тепер мені хочеться прийти сюди, щоб устроїтися офіційно. Тому що мені вже багато років і мені треба допрацювати до пенсії. Я працювала раніше в центрі фітнес-центру адміністратором дуже довго. Отака робота з людьми. Отакого мені хочеться. Такі ярмарки вакансій у центрі зайнятості вважають дуже корисними. З початку нинішнього року роботодавці подали до міського центру 711 вакансій, і майже 300 з них були укомплектовані. Приміром, цього разу на ярмарку знайшов роботу запоріжець Радіслав Коржов. Когда я пообщался с работодателем, я понял, то, что эта работа мне, в принципе, подходит, и можно ехать, и устраиваться, трудоустраиваться, и, ну, и в дальнейшем работать. Официант. Вы маете досвід? Да. Вы працювали в цій сфері? Да. Я имею опыт официанта, работы официантом 3 года. Людина приїжджає один раз до центру зайнятості і спілкується. От сьогодні вони матимуть змогу поспілкуватися з 14 роботодавцями і вирішити питання свого працевлаштування. Як часто, ну, це диктує ринок праці. Кількість ярмарків вакансій не обмежена. Їх організовують в залежності від наявності пропозицій – від 2 до 6 разів на місяць. Результативність – приблизно 10% працевлаштованих за поданими заявами роботодавців. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.